як в світі, в різних країнах пересічні громадяни сприймають війну в Україні. На цю тему ми говоритимемо із письменником, автором колонки в виданні «Українська правда» Іваном Байдаком. Вітаємо вас в нашому ефірі, пане Іване. Доброго вечора, Дмитро. Радий вітати вас. Ви відвідали десятки країн, маєте досвід спілкування з різними людьми щодо війни Росії проти України, і в своїй колонці пишете, якщо світові високопосадовці прекрасно розуміють справжнє обличчя Кремля, то пересічним європейцям треба ретельніше пояснювати, от чому за майже 9 місяців повномасштабної війни все ще треба пояснювати світові, що в нас не якась там громадянська війна і не локальний конфлікт? Дивіться, Дмитро, а насправді за 9 місяців ситуація значно виправилась, і розуміння війни в Україні значно глибше, ніж воно було на початку. Але тим не менш, в даному випадку ми маємо опуститися на рівень життя пересічного громадянина. Пересічного громадянина, який досі живе своїми проблемами, побутовими проблемами. Так, він обізнаний в тому, що є війна, але оскільки вона його особисто якось не торкається, він може бути трішки далі в контексті. Крім того, ви також добре підмітили, що це залежить від географічного розташування. Так? Тобто, якщо інші сусіди Росії, які чудово розуміють, якою країною є Росія, оскільки вони мали свій досвід, вони чудово розуміють, для них не потрібні пояснення, то чим далі ми йдемо на Захід, ці знання значно менші. І вони вже більше залежать від контексту, в якому живуть люди, залежать від медіа, залежать від інформації, які вони отримають. І дійсно, на початку війни не було простим пересічним людям в різних країнах зрозуміло, що ж таке відбувається в Україні, але відносно того, що я спостерігаю за останні місяці, це розуміння є, і це дійсно розуміння, що зараз Україна воює за цілу демократію, і ця війна стосується абсолютно кожної людини, в якій країні там чи місці в світі вони би не перебували. Ви сказали, що чим далі на Захід, тим менше, знають про війну в Україні. Ви також вказували на те, що росіян в світі дуже-дуже багато. Так, і вони продовжують от саме на Заході просувати свої, навіть не свої, а нав'язані їхньою пропагандою кремлівським мас-медіа наративи. І виходить, що іноземці сприймають їх за чисту монету. І, до речі, ви зауважували, запрошують українців сісти за стіл перемовин, не розуміють, чому ми відмовляємось, якщо правда на нашому боці. Бачите, ситуація насправді в тому, що деякі європейці, вони справді розуміють, вони бачать цю війну, неначе дві якісь країни, там дві сторони щось не поділили, і вони відчувають за собою таку місіонерську якусь функцію взяти і помирити. І завдання нас, українців, пояснювати, що ця ситуація значно глибшого рівня, це ситуація екзистенційного виживання українців, наголошувати на тому, що це не перша війна, це не локальна війна. Це дійсно війна за наше існування і, знову ж таки, існування демократії як надалі. Знову ж таки, це було на початку війни. Це дійсно були перші місяці, коли світ був наляканий. Світ не розумів, чого очікувати, і не розумів, який вихід з цієї війни буде. І зараз, коли, знову ж таки, Україна прогресує, Україна перемагає у цій війні, світ визначився. Світ вивчив, дослідив, власне, нашу війну. Той самий Тімоті Снайдер, про якого ви згадували, він описував історію України. Тобто, це англійська мова, тобто більшість людей буде розуміти, що таке Україна, чому відбувається ця війна, і чим вона закінчиться, і чому вона має закінчитись перемогою Україною. Тому ситуація зараз набагато краща. Але так, кожна людина, дипломатія, дипломатичний фронт триває, і кожна людина, на якому б рівні вона не була, перебуваючи за кордоном, вона мусить нагадувати, що війна досі триває, вона мусить пояснювати, що відбувається, і таким чином світ залишається в тонусі. А що говорять люди, європейці? Ви часто апелюєте до того, що вже багато з них і на Заході, і в Європі знають так про війну в Україні? Дивіться, наприклад,
та ж сама Канада, Польща, ті країни, які нас підтримують там від самого початку, вони чітко розуміють, що у війні винна лише Росія. В них немає якихось сірих тонів, що, мовляв, там дві держави винні, не все так однозначно, яку пропаганда намагається, російська пропаганда намагається світові нав'язати. Справа в тому, що це, мабуть, перша і настільки унікальна війна, що її можна спостерігати в прямому ефірі. Тобто світ має доступ до інтернету, ми можемо переглядати фотографії, ми можемо переглядати відео. Вчора звільнили Херсон, про це вже знає весь світ. Раніше ніколи не було в історії цього. Тому створити настільки витравлену картинку, яку намагається Росія, стає все далі важче. Тому світ бачить очевидні речі, які важко заперечити. І коли це триває 9 місяців, звичайно, все стає дуже очевидно, зрозуміло, навіть для людей, які були доволі скептичні. Ви кажете, що світ вже розуміє, що Росія на 100% винна. Але яка Росія? Росія – це Путін? Чи Росія – це всі росіяни винні? Я схиляюся до того, що це, мабуть, всі росіяни. Тобто я не хочу відмежовувати росіян від Путіна, це помилка, і я не хочу, щоб такі наративи, в принципі, звучали на українських, я не знаю, різних ресурсах. Тому що влада є чітко особленням вибору народу. Якщо ми заглянемо в історію Росії, це далеко не перша війна. Тобто мені здається, що війна, знищення гори, яке несе Росія, це просто бізнес-модель цієї держави. Тобто це звичний її стан. І перед Україною це відчула і Чечня, і Молдова, і Сирія, і Грузія. Тому я не розумію, про що тут ще можна говорити. Це потрібно повноцінне, повністю перевиховання росіян, якщо це можливо. Дуже хотілося б, щоб цієї думки трималися і всі європейці, і американці, і росіянам, які там живуть, не вдавалося якось переконати їх у зворотньому. Хотілося б зараз торкнутися питання української культури в світі. Її надто часто, на жаль, ототожнюють саме з російською. І, мабуть, цьому, зокрема, можна подякувати, звісно, в лапках російській пропаганді, яка роками поширювала світом потрібну Кремлю інформацію. Та що ми сьогодні можемо зробити, аби українська культура, музика, література, кіно отримали свою заслужену відомість у світі? Я не вважаю, що там українську культуру якось ототожнювали з російською. Я думаю, що ми просто залишалися в тіні. Залишалася не тільки українська культура, залишалися і різні культури інших слов'янських народів, там Польщі, Чехії, там Словенії. Так, це було завдяки тому, що Росія дійсно вливала неймовірні кошти для пропаганди своєї культури. Це змінюється, і знову ж таки, що нам потрібно робити? У нас дуже багата культура, і кіно, і музика, і література. Тобто говорити, що ми маємо створювати щось штучно, не потрібно. Зараз ми завдяки нашим Збройним силам України отримали необхідну увагу. І на цьому я наголошую, і я хочу, щоб люди це усвідомили, мої колеги в тому числі. Тобто інтерес до нас, як авторів, інтерес до наших музикантів завдяки лише Збройним силам України, завдяки того, що наша армія перемагає російську. Цей інтерес є, і мені здається, що нам потрібно використати його для того, щоб розказати правдиву історію України, правдиву історію нашої культури і, знову ж таки, вбити усі ці фейки, які створювала Росія багатьма руками. А щось конкретного створювати не потрібно. Мені здається, що ми вже конкретно зараз, на даному етапі, маємо дуже багато культуру, і ми просто маємо нею ділитися. Але ж ми розуміємо, що цей інтерес, він все ж таки ґрунтований на увазі до війни в Україні, так? І от як після перемоги не втратити цей інтерес, як його підживлювати? Ну, ви абсолютно праві, але знову ж таки, я говорю справді про якість як нашої літератури, так і особливо музики. Мені здається, і навіть декілька останніх виграних там Євробачень підтверджують, що ми дуже музична нація. Тому я вважаю, що наша якість – це перш за все, що на чим ми маємо працювати. Тому що будь-який там якісний контент, він стає популярним, він стає помітним. Тому тут немає секрету, окрім того, як робити добру роботу.
Ви вивели, Іване, 10 порад про те, як розмовляти зі світом про війну в Україні. От актуально це сьогодні ще й тому, що 6 мільйонів наших громадян розкидані по світу, і, мабуть, щодня їм доводиться комусь розповідати про варварство і агресію Росії. Можете стисло окреслити свої поради? Абсолютно. Ну, найголовніша порада – це буде говорити мовою європейців і говорити аргументовано. Справа в тому, що більшість українців, коли вони зустрічали європейців, говорячи про цю війну, вони говорили емоціями, вони говорили звинуваченнями, ну, дуже такими базовими. Росіяни погані, там вони зробили ось наступне, але за цим не стояло аргументів. Тобто і для європейців, ну, це виглядало трошки дивно, що, ну, вони розуміли, що війна, що це погано, але вони не розуміли причин. Але коли ми даємо аргументовані там дані, коли ми, наприклад, одна з порад, я в телефоні маю окрему папочку фото-відео злочинів росіян. Я банально їх показую європейцям, тому що це наочний приклад того, що відбувається. Крім того, знову ж таки, переходячи до психології, людина може зрозуміти те, що вона може уявити. І ми маємо говорити прикладами. Типу, уявіть, наприклад, що ваші діти проводять, я не знаю, 6 годин в підвалах, в школах. Вони прийшли вчитися, але вони проводять цей час в холодних підвалах, тому що Росія знову запускає якісь ракети. Чи, наприклад, ви збираєтесь на роботу, але в результаті, тому що немає світла, ми не можемо працювати там 5 годин. Європейці можуть тоді на себе це накласти, вони можуть уявити цю ситуацію, і тоді вони стають більш зацікавленими. Тобто порада буде дуже проста. Ми маємо говорити аргументовано, ми маємо показувати приклади, і ми маємо говорити про те, що вони приблизно можуть зрозуміти. І ще не можу оминути таку тему. Ви автором книги «Непомітні» про людей, які мають вади, саме так звикли казати в нашому суспільстві, про людей, які відрізняються від більшості і частіше обирають шлях сховатися вдома, не показуватися на вулицях. Я чому взагалі заговорив про це? Бо наше сьогодення свідчить про те, що після завершення війни серед нас буде дуже і дуже багато людей, які пройшли фронт і втратили якусь частину тіла. Ви знаєте історії тих, хто боровся за сприйняття і підтримку суспільства? І можете зараз дати кілька порад нашому суспільству, як залишатися людяними і вдячними тим, хто нас захищає? Дмитро, ви абсолютно праві, і це дуже актуальна тема. Я насправді дуже часто про неї рефлексую. Адже дійсно наше суспільство потребувало і певного навчання толерантності, так, стосовно людей, які мають там цікаву зовнішність, якимось чином відрізняються. До війни, дійсно, в мене складалося враження, що я живу в певній бульбашці, оскільки я був оточений людьми, які були максимально там толерантними і до людей іншого кольору шкіри, до там ЛГБТ-представників, власне, до людей, які просто по-різному відрізнялися. На жаль, досліджуючи цю тему, я розумів, що це ні, і в нашому суспільстві вистачає і певної упорядженості, і різних неприємних ситуацій, з якими ці люди стикаються. Тим не менш, я бачу дуже багато потенціалу в нашій країні, загалом там і економічного, і військового, і культурного, і в той самий час соціального. Я вважаю українців за природою добрими, емпатичними, і я розумію, що війна, скоріш за все, нам просто не залишить вибору бути якимось іншим, вона не залишить вибору якось неправильно відноситися до людей з, ну, певними особливими потребами, тому що в нас буде надовго закарбована ось ця колективна пам'ять. Ми будемо асоціювати цих людей не як з людьми, які мають певні відмінності, а як з героями, які зробили цю жертву для того, щоб ми мали незалежність і наше майбутнє. Тому я впевнений, що все буде абсолютно нормально. Я дуже сподіваюся, що ця війна навчить нашу націю бути більш толерантними до усіх людей, кого вони, ну, так чи інакше, чомусь, з якихось причин, звикли вважати, ну, не такими, не такими. Ми дякуємо вам за цікаву актуальну розмову. Це був письменник, автор колонки видання «Українська правда» Іван Байдак. Дякуємо.